Що я хотів показати, знаєте, то через 38 років, де картини ці були в гробниці Канівській, на кінець їх визволили. Сьогодні добрі люди все-таки є в Україні і визволили ці колекцію, яка зробилася ще в 84-му році, закінчилася. І ніхто не бачив цих картин. Такої колекції, розумієте, у світі не існує. Я планував зробити 100 картин, але прийшли до мене, розумієте, так звані служителі, розумієте, спілки художників. Як почали критикувати, розумієте, Шевченкіану, розумієте, я їм кажу, ой, що, Шевченко не такий сумний, як напевне напали, не такий сумний. І я кажу, а ви прочитайте рядочки, що написані по Шевченку. То, що намальовано, це відповідає цим рядочкам. Я не придумав нічого, розумієте. Це колекція унікальна, розумієте. Я сам її не бачив десятки років, розумієте. От. А вона 38 років, як зроблена, і була схована від людей і від мене. І я сам прийшов і подивився, думаю, Боже мій, це ікони, це не картини. Як я міг таке зробити? Сам здивувався, вражений. Зараз вже я не міг би це робити. Я не, бо я з Шевченком тоді жив, з Шевченком спав буквально, розумієте, їв з Шевченком, ходив, розумієте, і так далі, не розставався з ним ні вдень, ні вночі. Я міг по пам'яті, розумієте, виводити образ Шевченка, бо просто я в ньому вжився. Я спочатку, як то вона створювалася, я спочатку вичитав весь календар і читаючи, я зразу підкреслював собі рядки, які будуть відповідати моїй картині. От. І так творилося, знаєте, я жодної картини не намалював в Києві. Я їздив по селах і так далі, навіть був на Ладозі і три картини там намалював, бо там колега дачу маю, художник Дубовик. От. А в Києві це неможливо. Як бачити землю, бачити курей, качок, розумієте, бачити людей, розумієте, бачу все, бачити квіти, дерева, розумієте, все. Ну, Шевченко це село, оспіване село, розумієте, і дола селяна. Ну і так я, розумію, зробив 42 картини. От і тут вони представлені, 41, одна є в Національному музеї Шевченка. Я не знаю, що ви хотіли почути, розумієте. Я вже стільки, як кажуть, знаходжуся в людях, і стільки виставок маю, і стільки зустрічей різних маю, що вже про мене стільки весь інтернет заповнений. Так що, думаю, ви слідкуєте і знаєте все. Секретів у мене немає ніяких, розумієте, я людина відверта, розумієте, і можете питати мене що завгодно, розумієте. Поки я є тут, розумієте, бачите, кілька днів я в Україні. От зараз знаходжуся, розумієте, у Відні. Працюю дуже багато, тому що там більше нема що робити, розумієте, як працювати, щоб не здуріти, розумієте. От, сиджу, дуже мене гарно прийняли, дуже гарно мене влаштували, розумієте, але це все-таки, розумієте, як кажуть, чужина, а я вже так, знаєте, по всьому світу мотаюся, розумієте, що вже трошки до того привикаю потихеньку, розумієте, починаючи від Австралії, Канади, Америки і по всій Європі, і Азії, розумієте, всюди я їздив, розумієте, 5 континентів об'їздив, не як турист, а з картинами, як виставку, так що при сьогоднішніх технологіях, розумієте, то весь світ зараз дивиться Марчука, розумієте, по інтернету, розумієте. От що я сам не дивлюся, розумієте, бо я не вмію інтернетом користуватися. Розумієте? От мене завжди нема часу навчитися то, що потрібно сьогодні, розумієте. От, тому що я ще, як кажуть, працюючий художник і думаю плани, як казав подати плану громадьо, як казав Маяковський, розумієте. Але вже, як то кажуть, трошки енергія спадає. От, але якби я сказав, що я не хочу працювати, то десь трошки правда є в тому. Але я хочу бачити, що там якусь новизну. Ну, зараз багато дуже мене, як то кажуть, розумієте, трошки
переслідують Розмежі на полотні. Ну, але ж мені самому хочеться сказати ще своє слово, і не одне слово, тому що Розмежі... Фантазія, вона безмежна, Розмежі. І коли я вже почав розуміти всі 15-го Марчука «Погляд безмежність», розумію, то я відкрив таку сторінку, розумію, що я кажу, що це можна розуміти ще 100 років, малювати цю безмежність і не закінчує її. Безмежність є безмежність, розумію. От. Як я виставив ці картини, розумію, вперше, то зразу хто подивився ці картини, розумію, а хто це? Хто це виставляється сьогодні? Як хто? Марчук. Та він же не такий. Ой, та вчора був не такий, а сьогодні він вже такий. Розумієте? От і так мені завжди хочеться, знаєте, як відкривати в каталозі все нову і нову сторінку. Розумієте? Дякую. А це я не дурно казав, розумієте, дайте мені 1000 років, я розмалюю небо. Або так, бо кінця краю тому немає, розумієте? От я все дивлюся, розумієте, вперед, ніколи не глядаюся назад. У мене дуже, є гарна дуже книжечка, де і написано, розумієте, те, що я казав. Той, хто оглядається назад, ніколи не сягне горизонту. Так було в нашій історії, так було, розумієте, не так давно, розумієте. Велика надія наша була провалена, розумієте, знаєте, ким, розумієте, тому що дивився тільки назад. От. А в мене нема, в мене очі стоять тільки допереду, розумієте? Ну, що я добре по бокам теж бачу добре, так мене перевіряли. От тут я вже бачив людей. І тут, дивлячись вперед, розумієте? Тому я тільки вперед і вперед. Ну, інакше би не появилося на світ 15 маршруків, якби я дивився назад. От я дивлюсь, чого я ще не робив. От, розумієте, от їду я по потязі з Тернополя. Ну, так, пару років тому. Ну, завжди зі мною, розумієте, от я і папір. Думаю, чого я ще не робив? І як я ще не робив? Ой-ой, а я ще не малював закритими очима. О, я так зрадів, розумієте. От, зрадів, розумієте, сижу в потязі, на колінах альбом, закрив очі і малюю. А потім відкриваю очі і сміюся. Бо такі малюнки виходили, як діти малюють. І то можна, розумієте, це вважати, що це дитина робить, розумієте? А можна сказати, що щось дуже модерне. І ви знаєте, як я переглядав оцей в інтернеті той каталог, який робиться, цих 5 томах, розумієте? Один Марчук, другий Марчук, третій, відомий мені. І раптом сторінка «Лабораторія художника», розумієте? Всі ескізи, які я роблю і так далі. І найбільше мені сподобалися ті рисуночки, що я робив закритими очима, однією лінією така графіка. Я сміявся і тішився дуже, що їх надрукували там в цьому каталозі. Ну, а я їх зробив щось біля 400 штук, розумієте? Їх можна робити до безкінечності. Отакі звірятина всяка, звірятина. Така відома, можна прочитати, і невідома, птахи, звірі, і так далі. От. І була якось була наша мисткиня, яка живе в Мюнхені, така відома досить мисткиня. І коли вона побачила ці малюнки, вона відразу, ой-ой-ой, таке захоплення, то треба ж видати, розумієте, і статтю написала відразу. І ця стаття в мене є, але я ще не видав. Ну, не можу зібратися, розумієте, з тим. Думаю, хай хтось видасть, розумієте. От. Ну, це така забавка, розумієте. Ну, і ще багато чого, розумієте, в голові сидить, але, розумієте, в мене дві руки. Якби я був Бог Шива, який мав 16 рук, розумієте, скільки б я наробив би, розумієте, не пару тисяч, а багато тисяч робіт, розумієте. Ну. А ці ескізи, вони не завершені? Це що, будуть вони завершені? Прошу, це я вже... бо я погано чую. Це не завершені роботи, ці ескізи? Вони будуть завершені? Чи воно так і лишиться нам? Які роботи? І що це закритими очима? А закритими очима? Це я в будь-який час можу, розумієте, навіть проснутися і малювати. Це така файна забавка, розумієте. Ну, як діти бавляться, розумієте. Я так само, розумію. Ви бавитеся, для нас це твір.
Я перетворився в хлопчика, який хоче малювати, розумієте? От. І порівняти, розумієте, з тим всесвітом, який я вже осягнув, розумієте? І порівняти себе, розумієте, і дитину, розумієте, 34 роки, яка малює файно. До речі, творча робота лабораторія, ви подивитеся в електронному каталозі, в кого буде можливість, там неймовірні твори 70-х, 80-х років, це начерки. Це був задум, що колись буде глобальна картина із голосу моєї душі. А зараз начерк, але коли ви подивитеся, то вже справді, то вже шедевр. Так що це до ваше питання. Скажу, хто не знає, розумієте, от творчий шлях. Творчий шлях, розумієте, мій розумієте. Хлопчик зі села, розумієте, з Москалівки, Тернопільської області. Навчався у Львівському училищі 5 років, художньому. Потім військо, потім 6 років інституту. В інституті мене ломали через коліно, що я не то роблю, що я був такий, як кажуть, соцреалізм, розумієте, і так далі. Ну, стандартний художник, як всі були, розумієте. І я на третьому курсі сказав, я хочу бути ненормальним художником. Тобто таким, яких нема на світі, розумієте. Аби, як по-українськи кажуть, хай буде гірше, аби гінше. Я хотів бути іншим. І ви розумієте, коли послали на роботу до Києва, розумієте, я в Інститут надтвердих матеріалів, тоді посилали, це був 65-й рік, 20-го століття. От. І на цій роботі я мав досить вільного часу, але не міг права вийти на вулицю. От. І я почав малювати, сказав, я єсм. Є книга видана, я єсм. Така солідна книжка. От, і почав малювати. Малюю кожен день, виносив оці стандартні листочки, 2-3 листочки. Я малював, не знав що, і дуже тішився, що не знаю, що малюю. От, і мені оцінку ніхто не ставить, не стоїть професор. І так, це був день народження нового абсолютно художника Івана Марчука, який сьогодні видається в 15-й іпостасях. От такий ви творчий шлях, коротко. Хто почув, тому пощастило, але я думаю, що ви по виразу обличчя майстра побачили, що це для нього велике щастя зустрітися з людьми, які оцінили його творчість.